Ну що ж, друзі, вітаю всіх на нашій дачі. Нарешті я постелив вже весь шифер. Як бачите, здалеку починаю знімати. Всі до краю вже листи уложив чи постелив. З гарним таким нахльостом, з запасом, тому що причина саме головна в тому, що шифер старенький, у дірочках весь. І я намагався робити як мінімум 2-3 хвилі нахльост. От бачите, тут 3 хвилі, тут 2, тут також 2, 2,5, тут 2, мінімум 2 хвилі. І вже оцю половину почав закріпляти. Ось тут видно. Де на золоті саморізи, на жовті я маю на увазі, де на цвяхи шиферні. Тут ще не кріпив, зараз полізу спеціальним пером, буду свердлити. Ось такий 8 мм свердло по плитці, по бетону, по склу. От таке свердло. Також заготував ось просто цвяхи від, точніше, для шиферу. Цвяхи для шиферу ще й з резиновою такою прокладкою і жовті саморізи. Тобто буду комбінувати і закріпляти. Ну і далі другий етап буде, от так як тут шиферина стоїть. Це жесть буду прибирати, жестю зашивати ось цей простір тут. Щоб сюди сонце не било, щоб тут вже був затишок. Вентиляція для повітря залишиться лише ось тут, щоб дихало тут. Ну і це все буде полувідкрите. Напіввідкрите, отут буде все. Так що ось такі плани на сьогодні. Цю кучу трошки посуну зараз за допомогою совкової лопати сюди. А дещо ось тут я вже почав планувати трошки. Відробітка масляна, відпрацьоване масло піде під стовпчики. Зараз обкопую кругом стовпчики дерев'яні. Всі три. Раз, два, три. І обливаю дуже так смачно, смачно відпрацьованим маслом. Тобто автоолією. І оце основні на сьогодні задачі. Як все вийде, будемо дивитися далі. Так що не переключайтесь. Наша робота по дачному навісу триває. Ось, друзі, приблизно ось так. Це на той випадок, якщо ви прогавили спочатку, перед тим як ставить стовпчик, пролить ямку, поставить стовпчик і ще обробить сам стовпчик відпрацьованим мастилом. А я трошки прогавив і вже тільки зараз у мене з'явилось оце відпрацьоване мастило. Я обкопав тільки що лопатою. Обкопав і облив так гарненько, так смачненько. І воно зараз осідає, вже було під цей, уже десь почти сантиметр осіло. Осідає і я прикапаю і буду це все сплановувати гравієм. Ось, оце все буду піднімати трошки. Як я і казав, жестянку заберу і отак все далі буду виставляти шифером. Аж ото до того стовпчика. І від того стовпчика один оцей
відрізочок, відстань оцю теж загорожу. А тут буде вже відкрито, аж отак сюди. І заодно і куча похудає трошки. Ось оце таке. Зараз воно ще трошки сяде, ще хоча б на сантиметр півтора. І я буду присипати. Так, ну ось я вже почав виставляти шифер. Так званий шиферний забор трошки. Воно навіть неозброєним оком видно, що трошки він лягає туди. Оце мене з'явилась така проблема по ходу. І я заздалегідь зачепив потужною такою проволокою, дротом таким потужним. Це десь 0,4 дріт. І там, це біля цього стовпчика я зробив, так, отут. Це ціле направлено. Потім ось тут от я планую, щоб разом із цим листом, отут стовпчик у нас від сусідів. Так, так от я отут так само зачеплю потужним дротом, мабуть, ще потужніше, 0,6-0,8 візьму, і до цього стовпчика. І це підтягну стяжками, щоб трошки підрівняти забора сюди, на себе. Бо вже западає забор, а ще оце 4, вважаю, 4 повних листа шифера, це більше 100 кілограмів. Це десь 110 кілограмів, виходить. Низ я отак десь на 8-10 сантиметрів прикидую. Попередньо я зробив поглиблення, втопив його трошки, шифер, в ґрунт і прикидую гравієм отсюда. Це все зараз розпланую тут. І ось вже виходить така картина, потрошку вимальовується. Ось так от воно все. Трошки виглядає, але це не страшно. Я це завжди зможу підрізати. У мене спеціальний диск для фортуни є, для болгарки. Отак підріжу. Це зачищається, ми вже пробували, зачищається, вон там вже відчистили. Зачистимо, отак от зачищається шифер. Старий шифер, беушний. Це все тут підлампіщиться, підтягнеться. Дровничок тут зробимо такий. Дрова перетягнемо, хоч оті он дрова, що там лежать, перетягнемо сюди, виложимо. Це, як я казав, сплануємо і буде все тут почти як у Данії. Жартую, звісно, але хотілося б хоча б як в Данії. Ось, і таки вже трошки виходить своє обличчя цей господарський навіс на дачі. Кришу я закріпив. Де є, залишились дірки від старого шифера, це також беушний шифер. Вирішили пройтися герметиком. Не допоможе герметик, якоюсь боксіткою, смолою якоюсь, позаливаємо дири. Отже, по ходу будемо цю проблему вирішувати. Може, бітумом зальємо, там побачимо. Може, в кого є якісь поради, як можна зароблювати, закупорювати оці дири. Ось. Дири у шифері. Зверху, знизу, може, тут підклеїть чимось, і зверху залить якоюсь смолою, і все буде very good. Ось таке поки що у нас рухи такі по нашому навісу. Ось, ідуть. По роботі по навісу. Пишіть, радьте свої пропозиції, вносьте, що тут ще можна придумати, як його можна укріпити. Буду радий вашим порадам. Звиняюсь за тавтологію. От таке от. Не переключаємось. Буду далі знімати, додавати ще кадри.